Слава Україні! Героям слава! Що з нами сьогодні іменинник Олексій Атвашов. Льош, вітаємо тебе з днем народження. В першу чергу, міцного здоров'я тобі, мирного неба над головою, ну і нехай все буде добре в твоїй родині. Вітаємо сьогодні з перемогою. 3-1 Катран переміг в дуже непростому матчі проти Штурм 2. Могло все обернутися в 1-1 фактично, да, а тут все-таки дотиснули суперника. Як проаналізуєш цей матч? Ну, хлопці, маю подякувати за те, що зібралися і старалися на полі сьогодні, билися, виконували те, про що ми говорили перед грою. Мабуть, трошки не вдалося реалізувати в першому таймі те, що ми створили. Були у нас моменти, понятно, що ми там десь трошки, коли втомилися, то і у штурму були моменти, і вони теж могли забивати, це був би перший гол. Ну, він був би, ну, важливий, дуже важливий був би гол. Але на початку, ні, не на початку, десь, коли це було? Десь хвилини 15, мабуть, да? Другого тайму ми забили гол. На 70. А, навіть так? Перший навіть гол так. На 70? Ух ти, це я. На 25. Так, да, і ну, завдяки цьому голу, хоча знову ж таки відразу була точка, і точку вони забили, вони, тому справді реально могло було повернутися в будь-яку сторону. Хоча мені здається, що все-таки трохи краще грали ми сьогодні. Дякую і супернику за гру, і за суддівство, і нашим захисникам. Ну що, подякував ще раз перемогою і з днем народження тебе. Дякую.